Вітаю в ефірі програму «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Дякуємо усім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Сьогодні в гостях у студії секретар Дніпровської міської ради Олександр Санджара. Пане Олександре, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, 31 січня вперше у цьому році депутати зустрілися у сесійній залі. Скільки обранців зібралося і чи зібралися всі? В нас традиційно всі не збираються, тому що ми розуміємо, що депутат – це в нас волонтерська така більш робота. Тільки Верховна Рада отримує заробітну платню, наші депутати не отримують, фактично вони є волонтерами, в них в кожного є якісь свої бізнеси, свої справи. Але ми розуміємо, що є якийсь кістяк, який збирається постійно, тобто постійно збирається там близько 55, на цій сесії було 50. Це як у школі, хтось ходить постійно, так, а хтось прогулює. Хтось прогулює, так, хтось на фронті, до речі, це абсолютно нормально, тобто зібралося 54 з 64. І пропоную одразу про головне. Із сесійної зали депутати ухвалили муніципальну програму створення безбар'єрного простору. От що це означає для Дніпра? Про забезпечення яких саме рівних можливостей йдеться і хто, власне, зможе долучитися до реалізації цієї програми? До реалізації цієї програми долучаться всі наші виконавчі органи, які займаються благоустроєм, проєктуванням, тобто всі роботи, які здійснюються на території міста, тепер мають здійснюватися також з урахуванням вимог безбар'єрності. Для чого це робиться? Ми розуміємо, що в країні війна. В країні буде дуже багато людей з інвалідністю, людей, які повернуться з фронту і хотіли би продовжувати вести своє нормальне життя. Їздити там в якісь свої улюблені кафешки, в заклади, їздити по місту. І ми розуміємо, що для цього потрібна саме безбар'єрність, інклюзивність, щоб люди, які там втратили кінцівки, люди, які втратили зір, могли почувати себе комфортно всередині нашого міста. Для цього будуть понижуватися тротуари, кластися спеціальна тактильна плитка, робитися певні написи шрифтом Брайля і так далі, і так далі. Але в першу чергу це все має бути запроєктовано. Тобто ми маємо розуміти, що сама концепція створення будь-яких громадських просторів, вона має відповідати концепції безбар'єрності. І, відповідно, починаючи з концепції і закінчуючи вже реалізацію закладенням тих понижень, тих необхідних елементів, які будуть дозволяти людям пересуватися і відчувати себе нормально інформованими в цьому місті, відповідно, ця вся програма буде реалізовуватись від самого початку до самого. Тобто концепція вже є, так? А от що саме, які саме заходи першочергово плануєте впроваджувати от в рамках реалізації цієї програми? Ми можемо бачити, що ми вже на території міста всі ті нові локації, які ви бачите, що відкриваються, ну, от, наприклад, локація на Короленка, але локація на вулиця Яворницького, нові парки, наприклад, парк Прибережний. Тобто вони вже зроблені всередині цієї концепції і можна фактично всю територію перетнути, не зустрівши жодного бар'єру, не зустрівши жодної проблеми. І таке буде продовжуватись і надалі, і відповідно там, де є якісь такі межі, вони будуть плануватися до заміни і відповідно мінятися. Також депутати ухвалили звернення до Національного агентства з питань протидії корупції щодо включення турецької будівельної компанії «Лімак», яка не добудувала метро у Дніпрі, до списку міжнародних спонсорів війни. Відомо, що компанія заборгувала нашій державі понад 50 мільйонів євро через невиконання контракту. От сума колосальна, так, ми розуміємо, і невідомо коли, і за яких обставин вона повернеться в бюджет нашої країни. А що буде далі з будівництвом, і хто, і коли визначить нового генпідрядника? Нового генпідрядника має визначити консорціум банків, це ЄБРР, Європейський банк реконструкції і розвитку, ЄІП, Європейський інвестиційний банк. Саме вони визначали, тобто вони давали процедуру для визначення підрядника, там приймали участь кілька компаній міжнародних, і виграла компанія «Лімак». Вони проводили будівництво метрополітену, там були певні проблеми, звичайно, як на будь-якому будівництві. Вони дуже довго займалися питанням отримання дозволів на вибухові роботи, фактично через це на півтора року, роки затягнулася робота.
Ну, але ми бачили, що робота рухається. Тобто ми могли б отримати метрополітен і було б, була б фактично змінена транспортна карта нашого міста, тому що в нас б в центрі міста ми б пересувались метрополітеном. Це було б швидко, зручно, комфортно. Люди на жилмасиві Парус, Червоний камінь отримали б прямий доступ до центру міста. Знову ж таки, легко було б попадати на вокзал, все було б добре. Але почалася війна, і компанія «Лімак» одразу залишила площадку. Тобто вони припинили будь-які роботи. Коли ви кажете про суму 50 мільйонів… З власної ініціативи, я правильно зрозумів? Так, так, так. Ну, вони сказали, от війна, ми боїмося, ми нічого не будемо робити. Тобто ми бачимо, що почались військові дії, ми не працюємо. Зрозуміло, ми розуміємо хвилювання всіх людей, які знаходяться в Україні, і ми розуміємо іноземців, які бояться їхати в Україну, але вони не отримували сертифікат торгово-промислової палати про те, що саме на їх роботи може якимось чином вплинути війна. Бо ми розуміємо, що вони займаються роботами на глибині там близько 50 метрів, і чи може щось їм зашкодити, ну це питання. Це мав би розглядати торгово-промислова палата. Але вони зробили це самовільно, і відповідно є зараз суди в міжнародному комерційному арбітражному суді, який і буде вирішувати, хто кому скільки заборгував. Тобто 50 мільйонів – це дуже така умовно приблизна сума, але в дійсності суд буде визначати набагато точніше. Але головне питання, чому ми зверталися до НАЗК. Внести до списку. Так, тому що компанія «Лімак», група компаній «Лімак», вони продовжують працювати в Росії. Тобто ми розуміємо, що дві сторони конфлікту – Росія-Україна. В країні агресорі «Лімак» продовжує працювати. Вони робили аеропорт в набережних Челнах, вони робили певні інфраструктурні проекти біля Санкт-Петербургу. Вони будують якісь великі-великі знову ж таки об'єкти інфраструктурні, і наразі вони залучають і росіян як до роботи, тобто фактично сплачують податки в бюджет Росії, створюють робочі місця. Тобто вони, як ми вважаємо, є спонсорами тероризму. Оскільки НАЗК веде список спонсорів тероризму, ми звернулися до них, щоб саме «Лімак» включили до спонсорів тероризму, оскільки ця ситуація є неприйнятною. Втекти з України і продовжувати фінансувати фактично Росію. Дійсно, з вами погоджуюся у цьому. Також депутати на останній сесії ухвалили рішення про перейменування майже 100 топонімів у Дніпрі. От, власне, наскільки мені відомо, про Гагаріна і Титова вже більше згадувати не будемо. Принаймні, якщо будемо, то скоро забудемо. Скільки всього об'єктів топографічних було перейменовано от спочатку дерусифікації, декомунізації, і скільки ще залишається таких, які підлягають перейменуванню? Насправді процес почався десь в 2014-2015 році процесом декомунізації, і почали перейменовуватися топоніми. Пізніше, логічно, він перетік в процес дерусифікації з початком повномасштабної війни Росії проти України. І ми прибираємо ті топоніми, що пов'язані із комуністичним режимом, ми вже закінчили цю роботу, і фактично з топонімами, що пов'язані з Російською Федерацією, з її культурною спадщиною, з її якимись видатними персонажами. Ось вже перейменовано близько 700 топонімів, лишилося, можливо, там кілька десятків, робота ведеться. Робота ведеться практично кожного дня, робота величезна, серйозна, але вона вже закінчується. І якщо міська рада не закінчить цю роботу, то повноваження по дерусифікації перейдуть вже до обласної адміністрації, вони самі будуть вирішувати, як які топонім переназвати. Тому ми намагаємось встигнути до цих строків. От нагадайте, будь ласка, чи можуть люди пропонувати свої назви, у який спосіб враховуються думки містян і чи враховуються? Звичайно. В нас було кілька випадків, коли ми пропонували якусь назву і вона не подобалась, і відповідно змінювався проект. Були навіть випадки, коли вже приймали якусь назву, а люди казали, нам не подобається, і прийміть іншу назву. Тобто, фактично, сама відома – це Сонячна набережна, або колишня набережна Малиновського. Люди звернулись до своїх депутатів, депутати звернулись до депутатського корпусу і знаходили компроміс. Це абсолютно нормально, кожен
може на це впливати, спілкування зі своїми депутатами, спілкування з членами комісії безпосередньо по перейменуванням. Тобто форми є різні, просто електронні звернення. Не обов'язково там почують когось одного, але якщо є там велика кількість людей на вулиці, які хочуть там запропонувати якийсь власний топонім, дуже-дуже велика вірогідність, що почують. Тобто, чим більше людей, чим більше відсоток людей тих, хто хоче запропонувати якусь власну назву, чим більша сконсолідованість, тим більше шансів, що, звичайно, це зроблять. І в нас, як я вже казав, є обмеження по строкам, тобто треба зробити все досить швидко, оскільки закон передбачає, що в нас ще буквально 2 місяці на те, щоб закінчити всі перейменування. Тому думка людей дуже важлива, вона враховується і, відповідно, пропонуються певні назви. Знову ж таки, рішення публікується, люди читають, як буде називатися їхня вулиця, якщо починається суспільний резонанс, звичайно, всі йдуть на зустріч. Зрозуміло. І наступне питання, пане Олександре, скільки депутатів міської ради з початку повномасштабного вторгнення пішли захищати країну на фронт і скільки захищають зараз? В нас наразі 5 наших депутатів, вони є безпосередньо воїнами Збройних сил України. Ще 5 були в ДФТГ, але 5 депутатів, так, вони постійно на фронті. Один з них навіть подав заяву про складення депутатських повноважень. Ми ще її не розглядали, і, відповідно, ще він не складав депутатські повноваження. Але так, наші депутати воюють. Якщо казати, чи можна бути одночасно депутатом і службовцем ЗСУ, взагалі проблем немає, тому що, нагадую, в нас кожен депутат, він має якусь свою основну роботу. І саме для таких випадків в нас сесії проходять в змішаному режимі, можна бути офлайн в залі, можна бути онлайн в системі Zoom, де проводиться голосування. І кожна людина, яка хоче приймати участь в сесії, кожен депутат, відповідно, він дистанційно. От із цих 5 депутатів, про яких ви сказали, вони всі суміщають зараз службу і депутатські повноваження? Чи є такі, які склали мандат? Ну, от одна людина написала про складення, але ще ми його не виключили з депутатського корпусу. Наприкінці року активісти пікетували міста України, у тому числі і Дніпровську міську раду, з вимогою повернути гроші, передати гроші на ЗСУ. Перепрошую, от як відреагувала місцева влада на ці мітинги і чи вплинули вони якось взагалі на бюджетні процеси? А насправді потрібно розуміти, що такі мітинги, ну вони напевно були б корисні в тих містах, які взагалі не допомагають. Дніпро є лідером в Україні по кількості, по об'єму коштів, які передаються на ЗСУ, по об'єму допомоги, яка здійснюється. Тобто ми є першим містом взагалі в Україні за рейтингом наші гроші по кількості закуплених дронів. Ми закуповуємо автівки по всій Європі, передаємо їх на ЗСУ. Ми постійно спілкуємося з командирами військових частин, з представниками військових частин. Ми робимо все для того, щоб наші військові частини були забезпечені. Ми купуємо і дрони, і рації, ми купуємо установки РЕП, купуємо монітори, ми купували форму, ми купували бронежилети. Тобто передачі, якщо подивитися на там, телеграм-канал міської ради, на Фейсбук наші сторіночки, передачі йдуть майже кожного тижня. Ми розуміємо, що це дуже важливо для всіх. Є активісти, які кажуть, що потрібно допомагати більше, але якщо ми кажемо в об'ємному вираженні, в 23-му році це було близько 2,4 мільярда на питання сил оборони і на питання, що пов'язані з захистом тих людей, які постраждали від війни. Тому що ми розуміємо, що потрібно і солдату на фронт щось віддати, і потрібно щось віддати людині, яка отримала ракету у власний будинок, як ви це розумієте, на жилмасиві «Перемога». Тому що люди були в суботу вдома, і в них прилетіла ракета, і, на жаль, близько 50 людей, які загинули, і вони також потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Тобто ми допомагаємо і тим, хто на передній лінії, і тим, хто страждає безпосередньо в нашому місті, тому що дуже багато є випадків, коли щось комусь на голову прилетіло.
Навіть я кілька разів їздив на похорони, коли там ховали всю сім'ю, коли там ракета попала в житловий будинок і його просто знищила. І ми не маємо зупинятися на цьому шляху, і ми постійно продовжуємо і постійно допомагаємо Збройним силам і допомагаємо тим людям, які постраждали від війни. Ну що ж, якщо вже торкнулися теми бюджету, його наповнення, хотіла ще запитати, от платні парковки у Дніпрі – це теж один із способів наповнити міський бюджет? Чи з'являться нові парковки у 2024 році, чи зміняться тарифи? Насправді, давайте зрозуміємо, що парковки, в першу чергу, це не спосіб наповнення бюджету, це спосіб регулювання міського трафіку. Ми просто пережили кілька місяців на початку повномасштабної війни, коли плата за паркування була 0 гривень по всьому місту. Ну, все місто просто стало. Тобто, ти приїжджав в будь-яку локацію, там неможливо запаркуватися, всі стоять першим, другим, третім рядом. Тобто, фактично, парковки виконують ті самі функції, які виконують світлофори. Тобто, якщо сказати, давайте всі світлофори поставимо в зелений режим, ну, тому що, чому вони там червоний показують, жовтий показують, ну, це ж незручно, та треба зупинятися. От, якщо всі світлофори будуть на зеленому, проїхати по місту буде неможливо. Те саме з парковками. Якщо стоїть нуль вартості, відповідно, в цій локації там приїдуть всі, хто можуть стати, і стануть. Я дам самий простий приклад. Наприклад, якщо біля торгівельного центру є там 20 паркомісць, та, то хотілося б, щоб туди приїжджали люди, які щось хочуть купити, та, і купували, і їхали далі. Якщо там буде вартість нуль, туди приїдуть продавці цього центру, припаркують свої машини, і всі, хто будуть приїжджати до цього торгівельного центру, будуть паркуватися другим, третім рядом. Це стандарт. Чим вища ціна за парковку, тим більша змінність автотранспорту біля певних локацій. Тарифи я запитала, до речі. Так, ми не плануємо підвищувати тарифи, ну наразі так жодних планів немає. А якщо якісь, мовно, будуть питання, що нам там скасують наше рішення по тарифам, ну, відповідно, буде обговорення, буде зміна цих тарифів. Але наразі ми розуміємо, що там суд по парковкам, була б там певна організація, яка розповідала, що в нас там абсолютно все неправильно, але вони програли Верховний суд. І зараз ситуація з парковками стабілізувалася. Ну, тобто є там люди, які щось там кричать, що там щось неправильно, але Верховний суд вказав, що виконком міської ради прийняв, в принципі, законне, логічне, правильне рішення, тарифи затверджені. І ще одне питання. Ворог продовжує гатити по мирним містам, і останнім часом ракетні атаки почастішали. Яка ситуація зі спорудами цивільного захисту? Скільки модульних укриттів вдалося збудувати коштом місцевого бюджету? І чи в усіх районах вони є станом на тепер? Ми бачимо близько там 6 чи 7 десятків таких модульних укриттів, які стоять в основному біля зупинок транспорту громадського. Їх можуть бачити всі містяни. Ми дуже просимо всіх містян належно дбати про ці укриття, тому що, ну, нам самим там потрібно знаходитись, і там не потрібно там якимось чином ходити в туалет чи там намагатися виламати якісь там шматки з лавок, що, в принципі, регулярно якісь там експерименти проводяться. Це експерименти, це нормально. Ми розуміємо, що коли ми почали ставити скляні зупинки, всі почали тестувати, наскільки просто розбити скло. Коли почали ставити пластикові сміттєві урни, всі почали тестувати, як просто їх спалити. Але потім така ініціатива зменшується. Тобто в перший рік там спалили 300 смітників, в другий рік спалили, якщо не помиляюсь, близько 50, в третій рік спалили 3, все, більше не палять. Ну, тому що такі смітники стоять по всій Європі, зрозуміло, що спалити можна і металевий, і пластиковий, вони всі згорять однаково, якщо їх підпалити. Ось, так само з зупинками. Там в перший рік багато розбили, потім менше-менше, потім люди звикають, що це абсолютно нормально. А, звичайно, бетонне укриття, воно завжди провокує людей зайти туди і якби сходити там в туалет. Тому біля таких укриттів ми ставимо туалети, щоб люди все ж таки ходили в туалет. У мене немає на тополі.
Немає укриття чи немає туалету? Укриття є, туалету поряд немає. І ви в туалет туди ходите, так? Ні, ну ви ж кажете, що ви встановлюєте. Я зрозумів. Добре, тоді ви, будь ласка, напишіть на гарячу лінію, щоб вони знали, що там також є необхідність. Ну, тобто в ідеалі має бути укриття і має бути... Ну, бажано, так. Тобто там, де багато ходять... Для тих, хто не розуміє, для тих, хто куди багато треба ходить, ходити то, звичайно, зазвичай намагаються ставити туалет, тому що, ну, ми розуміємо, чому скляні зупинки. Тому що ми пам'ятаємо бетонні зупинки, завжди туди заходиш, втягуєш повітря і розумієш, що там відбувалося. Так. Там хтось вже сходив в туалет. Тому тільки скляні зупинки рятують нас від саме таких... скажімо так, актів. От. Так само укриття мають рятувати нас в першу чергу від осколків, від прильотів. І, звичайно, не потрібно їх якимось чином пошкоджувати чи там ходити в туалет. Ми всіх закликаємо, їх стає все більше. Ремонтується укриття, відкривається найпростіше укриття в школі. Кожного фактично дня наші комісії ДСНС обстежують ті укриття, які є. І, відповідно, підтверджують можливість використання певних приміщень як укриттів. Тобто ремонтуються там вони в школах, ремонтуються в певних будинках, ставляться модульні конструкції. Ну, тобто ми розуміємо, що укриття зараз в місті, тобто можливість є, в тому числі в метрополітені можна укриватися. При цьому потрібно розуміти, що ракети деколи прилітають до тривоги. Той самий приклад на 118-му будинку на Перемозі. Люди просто знаходилися в себе вдома. Спочатку прилетіла ракета, за 2 хвилини почалася тривога. Тому принаймні, коли лунає повітряна тривога, якщо... треба пам'ятати про рівень небезпеки. Звичайно. І навіть коли не триває, потрібно пам'ятати, що таке може статися, що ракета прилетить і впаде на голову. Насправді є війна. Тому якщо люди бояться за своє життя, потрібно одразу там знаходитись в якомусь безпечному місці. Як в Києві люди сиділи там тижнями в метрополітені, ну от це, напевно, саме надійне, що ми можемо зрозуміти. Але, звичайно, ну, місто мільйонне, у нас дуже багато людей, ніхто не хоче спускатися в укриття, ми розуміємо, багато ситуацій є, коли там не спускаються в укриття. Але в нас дуже хороший випадок був на цій сесії. Ми нагороджували лікаря, яка завела всіх породіль в укриття, зверху прилетіло, всі лишилися живими. Прекрасний приклад дисциплінованості. Ось вам і приклад, коли треба дотримуватися правил безпеки. Дякую вам, пане Олександре, за вичерпні відповіді. Але наостанок ще хочу запропонувати вам бліц, щоб трішки дізнатися про ваше особисте, про ваші захоплення, родину, якщо не заперечуєте. Так, звичайно. Тоді починаємо. Знаю, що ви ведете свій канал на Ютубі, так? Він про літаки, має більше 16 тисяч підписників. От чому з'явилася така ідея? Як давно існує цей блог? Насправді я захоплювався авіацією досить давно, але після того, як став пілотом, почав літати, там зрозумів щось, то основна ідея – донести, що авіація – це, по-перше, не страшно, не настільки страшно, як люди бояться. Це, напевно, один з самих не найбезпечніших видів транспорту, взагалі, які є. Це, взагалі, найбезпечніше місце перебування. Тобто, в себе вдома небезпечніше, ніж в літаку. Ну, якщо ми кажемо про комерційний цивільний транспорт. По-перше, по-друге, це не настільки дорого, як там всім здається, і це не настільки складно, як всім здається. Фактично, якщо людина здатна отримати водійські права, вона здатна отримати ліцензію на літак. Ви ж вмієте керувати літаком, так? Так, я пілот. А як довго треба вчитися на пілотах? Можна вивчитись за 4 місяці. Якими літаками керували, і от, власне, політ на якому літаку залишив найяскравіші враження? Насправді я літав на пілотажних, але там мене катали і давали можливість порулити, але насправді мені більше подобається подорожувати на літаках. І, звичайно, там літак, на якому я там часто літаю, це Piper 28, ну він для мене здається найкращим. І, звичайно, Cessna, як стандарт в цивільній авіації, ну також залишив дуже приємні враження. А от, власне, куди подорожували, на яку там найдовшу відстань?
Більше 10 країн були, тобто і Молдова, Греція, Чехія, Польща, Словенія, над Австрією летіли, над Чехією летіли. Ну, тобто літали багато де по Європі. В мене на каналі є навіть випуск, який називається «Через кордон на літаку». Ви з родиною літаєте, подорожуєте? До війни. Все було до війни. Так. Під час ковіду було зручно, тому що всі, ніхто не міг їздити, але можна було літати. Зараз все навпаки, можна їздити, літати не можна. От у зв'язку з тим, що під час війни таке хобі для українців стало недоступним, чи змінилася якось тематика вашого блогу? Так, бо дуже важко вести авіаційний блог, коли не можна літати. Тобто, звичайно, коли ти літаєш, ти можеш щось показати, щось розказати, якісь свої там нові там події, якісь нові свої польоти. Тому я вже досить давно не міг зняти нормального випуску про авіацію. Хіба там критикуємо трішечки Росію і там знущаємося над нею. Так, хотіла запитати, в одному з вашому відео ви сказали, що російська цивільна авіація перетворилася на гарбуз. Чому так сталося? Насправді ми розуміємо, що росіяни попали під санкції, їхні літаки перестали літати взагалі по світу і літають тільки в межах країни, ну, тобто їх охоплення їхнього аерофлоту, бо це їхня головна компанія, охоплення впало зі всього світу до меж однієї країни. Так, це велика країна, але фактично їм стало набагато важче кудись вилетіти, набагато дорожче, і вони мають користуватися хабами і авіалініями інших країн. Тобто зараз ви знімаєте сумні серії для росіян? Так, з початку війни я зняв кілька серій, там приходило дуже-дуже багато коментарів. У мене тоді основні підписники були саме з Росії. А ви вступаєте з ними в діалог? Так, це було дуже цікаво. Там під одним відео близько 600 коментарів, і вони там писали. А що, є сенс з ними взагалі дискутувати? Ну, це ж весело. Треба розважатися, і вони там пишуть, будь ти проклят, зачем ти такое пишеш, зачем ти такое сказав. Дехто не ідентифікували мене як українця, і типу, зачем ти видаєш наші секрети? Тобто є відео там про аеродром з ядерною базою під Енгельсом. От, і вони кажуть, не потрібно типу розповсюджувати військові секрети, де знаходяться наші бази. До речі, в тому випуску чітко показано, де склад ядерних боєприпасів, як від нього доїжджати до полоси, де стоять літаки. Все таке. І останнє запитання. От ваша родина, чи розділяє з вами ваше хобі, чи у них свої якісь захоплення у дружини, у доньки? Вони, звичайно, мають своє хобі, але літають з задоволенням. Дружина боїться, але літає. Дякую вам за це інтерв'ю. Дякую, що трішки підняли нам настрій. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.